23 січня. Сьогодні в Україні відзначають День ручного письма або День почерку. Це свято покликане нагадати всім про важливість ручного письма, несправедливо забутого сьогодні через велику кількість цифрової техніки. 1482 року вперше надруковано священну для євреїв книгу Тора, перша частина Танаху, або як його називають християни, Старого Завіту Біблії. За європейською традицією вважається, що Тора була записана Мойсеєм безпосередньо з вуст Бога. 1755 року Єлизавета Петрівна підписала указ про заснування Московського університету, найбільший та найстаріший університет Росії. Заклад має у своєму розпорядженні понад 600 будівель і споруд, включаючи головну будівлю на Ленінських горах. 1863 року – початок національно-визвольного січневого повстання проти царського режиму в Російській імперії. Січневе повстання – польське національне визвольне повстання 1863-64 років проти Російської імперії. Разом з поляками в повстанні взяли участь литовці, білоруси й українці. 1921 року помер Микола Леонтович, український композитор, хоровий диригент, громадський діяч та педагог, автор широковідомих обробок українських народних пісень для хору «Щедрик», «Дударик», «Козака несуть». 1934 року став до ладу Харківський турбінний завод, відкрите акціонерне товариство, одне з найбільших у світі турбінобудівних підприємств. Спеціалізується на виробництві турбін для теплових і атомних електростанцій, гідравлічних турбін для гідроелектростанцій і гідроакумуляторних електростанцій, газових турбін для теплових електростанцій. 1783 року народився Фредерік Стендаль, французький письменник, відомий за творами «Червоне і чорне», «Пармський любитель» та інші. 1929 року народився Філарет, український православний архієрей, другий предстоятель Української православної церкви Київського патріархату, святіший патріархат Київський і всієї Руси України. 1832 року народився Едуард Мане, французький художник, писав портрети жанрової композиції, натюрморти. Це лишив цікаві зразки графіки в малюнках і офортах. Його твори зберігаються в Луврі, в Парижі, а також інституті Курто в Лондоні. Не забудьте сьогодні привітати Григорія, Павла та Макара.